До радіодиктанту, який щорічно проходить до Дня української писемності, готувалася ретельно, зізнається 11-класниця Поліна. Їй цікаво перевірити, наскільки досконало вона знає рідну мову. Я просто повторила усі правила, продивилася свої підручники, конспекти. Не скажу, що досить багато часу в мене на це вийшло, тому що я кожного дня це і так роблю. Інакше вдалося б це зробити. Виклики книжкової ери Івана Малковича пишуть і студенти та викладачі Дніпровського університету митної справи та фінансів. Звичайно, відчувалося, що диктант зачитувала нам акторка, а не філолог, через те, що не так яскраво вона нам натякала на пунктуаційні якісь особливості. Звичайно, як і завжди, складними для написання є слова іншомовного походження, є власні імена, ну і пунктуація, безумовно. Перевірили свої знання українською і члени громадської ради при Дніпропетровській облдержадміністрації. Чесно кажучи, ось зранку так мобілізувалася, згадала все, що вчила в школі, в університеті, згадала правила, згадала те, що знаю з нового правопису, що встигла почитати. Сподіваюся, що напишу гідно, не підведу своїх викладачів. Писали диктант і на відкритому. Я давно цього не робила, і це вперше за багато років, коли треба було взяти ручку, папір і почати писати, а не так, як ми звикли друкувати на комп'ютері або в телефоні. Це дивне відчуття, коли не учитель диктує, і ти можеш, якщо що, переспитати або попросити повільніше, а ти маєш підлаштовуватися під усю країну. Долучилися до акції у Німеччині, Чехії, Об'єднаних Арабських Еміратах, Словаччині, Австралії та Канаді. Загалом майже 10 мільйонів українців з усього світу. Мова сьогодні виконала свою основну функцію – об'єднувальну. До написання диктанту ж долучаються не тільки українці. Пишуть диктант не тільки в Україні, а й українці в діаспорі. Отже, ми дійсно єдні, і це прекрасна традиція. Ті, хто напишуть диктант без жодної помилки, отримують подарунки. Торік таких було лише двоє. Марія Требушенко, Вікторія Вахрушина, Сергій Азовських, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».